270 тисяч гривень за опалення. Таку суму концерн «Міські теплові мережі» нарахував запорізькому підприємцю Олександру Лєбідєву за останні 2 роки. Чоловік каже, попри те, що в одному з 2 його приміщень опалення взагалі відсутнє, нарахування продовжують надходити. До періоду ноября 2021 року действовала другая методика, которая предполагала начисление общедомовой счетчик. Из общедомового счетчика вычитались показания нежилых помещений, и остальное разбрасывалось на жильцов дома. Внедрили методику, на которой жильцы нежилых помещений участвуют, во-первых, им вменили минимальную часть. Минимальную часть в размере 50%. То есть, если ты не берешь тепло, тебе все равно насчитывают 50%. Дальше. Нежилые помещения участвуют в загально-будинковых потребах. То есть, вот, что, о чем это говорит? То есть, отдельное нежилое помещение платит теперь за крышу, за лестничные марши и за подвал. Если до всего этого периода были счета там 3, 4, 5 тысяч гривен, то сейчас счета у всех 25-30 тысяч гривен. И мы не можем отказаться. Вже 2 роки підприємці вимагають від влади та концерну МТМ повернути одноставковий тариф. Зокрема, подавали відповідну петицію, яку депутати міськради відхилили, розповідає підприємець Василь Муц. За його словами, концерн додатково заробляє 300 мільйонів гривень на рік саме завдяки новому тарифу. Питання – це по визнанню приміщень, підвальних приміщень окремими приміщеннями з транзитними мережами опалення, які раніше концерн МТМ нараховував як опалювання, тепер вони після рішення міської ради, виконкому міської ради, вважаються транзитними. Транзитними – це неопалюваними. Нарахування при цьому змінюється в залежності від довжини там трубопроводів, їх ізоляції в цих приміщеннях в 10 разів, в 100 разів зменшується. Така ситуація не тільки у Запоріжжі, а й в інших містах, зокрема у Києві та на заході країни, розповідає Василь Муц. Разом із підприємцями з Полтави та Києва створили робочу групу та збирались разом з Міністерством регіонів та Державною регуляторною службою. По змінам до методики. Однак міністерство провело тільки 1 нараду, ще в жовтні чи в листопаді, і більше в них бажання не виявилось. Ми написали свої зміни до методики, де порівнюються норми методики, ліва колонка, в середній – наші запропоновані зміни, і права колонка – це обґрунтування з посиланнями на закони, постанови, на законодавчу базу. Тому що ця методика, вона протирічить дуже багатьом нормам законодавства, тому її треба змінювати. Під час робочої групи підприємців міської влади та концерну МТМ його директор Сергій Остапенков коментувати ситуацію кореспондентам Суспільного відмовився.